нашою. Співаємо далі. Винь-винь. Let's go.
Перед закінченням це була пісня, присвячена всім, хто кохає, а тепер пісня присвячена всім мамам, котрі завжди чекають на своїх дітей. І щоб ніколи мамі не забракло тої шканки водички. Але перед тим хочу представити моїх дівчат. Моніка, Дарка, Івонка, Кінга, Павлінця, Марічка. Точно, Марта. Соломія. Я їх мама Мар'яна. А наша берегіння продовжується. Відбувається багато концертів і заходів. Зараз в музично-драматичному театрі імені Тараса Григоровича Шевченка буде відбуватися обжинкове дійство. Всіх бажаючих просимо, вхід вільний, а ми продовжуємо далі. Під час 7-го міжнародного фестивалю українського